Анна Храплива народилась у Канаді. Вона з перших канадських українок пішла добровольцем до канадського армійського жіночого корпусу. Служила у Британії. За віддану службу Анну нагородили медаллю Британської імперії. Вручення відбувалося в Букінгемському палаці. Після демобілізації Анна повернулася до Європи, щоб допомогти сотням тисяч українців, які боролися проти примусового повернення до СРСР, які хотіли жити в вільному світі. Українці в лавах Об'єднаних Націй перемогли агресора. Пам'ятаємо, перемагаємо.